Так, я хочу з фронту почати, тому що там британська розвідка каже, от на даний момент Росія заакцентувала свою увагу на Авдіївці. Це оточення, це головна мета окупантів. Батальйон «Свободи» не вилазить з-під Бахмутського напрямку. Я пам'ятаю минулу зиму, пам'ятаю, що там 101 день був. Це такий найсерйозніший, найпекельніший, мені здається, тоді період. Та і зараз там, попри те, що Авдіївка включилася у цей такий гарячий період на фронті, пекло меншим не стає. І навіть якась інша в них тактика зараз з'явилася з приводу використання дронів і як вони на наші дрони полюють. Можна трошки від вас докладніше? Так, звичайно. Пекло, насправді, воно на війні – це основа життя воєнного, так скажемо так. І тому те, що зараз найбільше зацікавлені вони все ж таки в Авдіївському напрямку, в Куп'янському, і це не говорить про те, що вони на інших напрямках не продовжують наступати. Вони завжди, от з початку війни, скільки ми знаходимося тут на нулі, вони завжди шукають шпарину слабку там, де можна пролізти. І вони в такому фоновому режимі намагаються постійно пробити, прощупати, де можна який підрозділ продавити, щоб просунутися. Що з приводу дронів? Коли ми минулого разу виходили на ротацію, відбулася наступна історія. У нас було купа планів, і ми дійсно мали величезний паритет в небі завдяки дронам, нічним дронам, FPV, ну і іншим моментам, про які я не можу казати, бо кацапи дійсно дуже швидко вчаться, вони все, що бачать в нас, одразу ставлять собі на державне виробництво і роблять це дійсно глобальними масштабами. Тому про деякі моменти я не буду поки говорити, що вони ще не стерели. Але дійсно дуже велика кількість з'явилася в них FPV. Просто вони можуть вночі прийти і запустити, на нашій ділянці було 47 нічних FPV. Ну це дуже дорого, ви самі розумієте. В нас, ну, мало. І єдине, що вони криворукі. Ну, це факт. Якщо наші пілоти за кожну впівішечку, яку надав волонтер, зібрала там від дитинки до дружини, відноситься до нього, ну, як до чогось цінного, і тому вчиться і шукає коридори, звідки і як можна залетіти, то їм просто, в них, знаєте, як із артилерією, є план, який вони мають виконати, і вони просто кількістю туди запускають. Неважливо, спрацює він, неважливо, долетить він, чи зіб'є його реп, чи зіб'є наш піхотинець. Але їх дуже багато. І, на жаль, це є для нас вже серйозною проблемою. Ну, а те, що в них системи репів абсолютно різного гатунку, це факт. Вони до цього дуже по-дорослому підходять. Вони не те, що свої командні пункти накривають там купольними ребами і таке інше. В них є окопні реби, в них є позиціях різного роду дрон-пушки. Вони ставлять на техніку, жоден танк, жодна БМП, майже жодна, не виїжджає без ребу, який знаходиться безпосередньо на машині. Ну, а він глушить наші частоти, і задача FPV стає важчою. Але наші хлопці, тим не менш, не дивлячись на реби, продовжують лупашити і техніку, і піхоту. Ну, я так розумію, Володимире, що реб, ну, посилили вони, щільніше почали ставити, тому що раніше про таку щільність, ну, я принаймні не чула. З приводу того, що вони як бруд використовують ці дрони, ну, зрозуміло, що кількість в якийсь момент переходить якість. І як би не збивали, ну, кількість може просто пересилити. Ну, це просто, звісно, зрозуміло і логічно. З приводу ребу. Та, звичайно. З приводу ребу, нам прийшли одного разу дані, які реби використовуються на нашому напрямку. І перелік ребів кацапських було перераховано на дві сторінки А4.
Просто щоб ви розуміли, якого діапазону, частот, напрямку і всього іншого реби в них існують. В нас тільки це починає з'являтися, і тільки зараз і військові, і держава починають про це думати, що це дійсно треба. А про те, що майже там більше року точно ми кричимо про те, що нам дуже потрібні дрони, нам дуже потрібні реби, багато, якомога більше. Бачите, зараз навіть FPV і реби стають прямо в повноцінну ланку поруч з артилерією, і це як самостійний напрямок цієї війни вже став. Тобто без них ми не знаємо, як тепер воювати. Ну, якщо не буде дронів і якщо не буде ребів, то це вже буде знову якась друга ситуація. Ну, мені ще дуже шкода, що з 22-го, наприклад, це була чи не єдине, де у нас був не просто паритет, у нас була там перевага з безпілотниками, ну, починаючи з Байрактарів, про які, звісно, вже в 24-му ніхто не чує, але перші з'являлися просто як подарунок, там кожен, мені здається, там про цей випадок знали. А потім всі такі, ну, і ці чмоні, вони ж не навчаються, а ми безпілотники, ми такі модні і круті, а тут я зараз чую, що взагалі, то, знаєте, на промисловий такий потік ці чмоні прекрасно можуть поставити, і ми недооцінюємо. Я не від вас першого чую, що ми недооцінили от за останній рік і втратили час, на жаль. І коли потім виходить Фьодоров і пропонує там кожній сім'ї збирати, і розуміє, що пропозиція, ну, лежить в основі там гарна, просто, можливо, використана, висловлена була не так, але це не так, мені здається, трошки робиться. Робити треба будь-яким. Можна я скажу? Так, прошу. Я два слова скажу. От на початку війни в чому була наша сильна, ну, величезна перевага? В тому, що абсолютно кожна людина об'єдналася, абсолютно кожен українець. У мене в підрозділі було дуже багато людей, які їхали з-за кордону і готові були заплатити, ми всі, за те, щоб нас взяли в ряди Збройних сил. Щоб нам видали автомат для того, щоб ми могли захищати свою країну. І так само, як, ну, про що він говорить, ідея, що якби так само люди організувалися, навчилися, то так, можна і вдома це робити, будь-де, яка різниця де. В країні війна, люденьки, і немає значення, де буде вироблятися той дрон. Звісно, було б добре, щоб держава робила дрони. Але подивимося, що роблять наш ворог. Він там, тут робили батони, тут робимо дрони. Там робили, я не знаю, продавали джинси, зараз ми робимо дрони. Ну, ви розумієте. І тепер в них перевага. Значить, все ж таки, якась правда, якийсь сенс є в їх діях. Чому ми так не можемо? В нас, о, давайте будемо чемними, кожна людина не може робити дрони. Там, в торговельних центрах не можна робити. Ну, це ж абсурд. Війна. Війна за виживання. Війна за існування нашої країни. І оцей момент ми постійно кудись забираємо і намагаємося стати якимись дуже хорошими. І от ти погано сказав. Зараз все те, що наближає нас до перемоги, будь-яка ідея, яка може допомогти пацанам на фронті, вона офігенна. Її треба по-любому прокачувати. Ну, ще ідея непогана була б з такою корупцією на мільйони, навіть на мільярди, не побоюсь цього слова, це офіційні цифри, боротися. Я більше того скажу, що я боюся, що це лише одна маленька частина, одна маленька схема, яка просто стала публічною. Я знову ж таки про Гринкевича. І ми подивимося, їм сьогодні підозру висунула, чим це все закінчиться. Тому що ми теж неодноразово за останні 15 років бачили гучні суди, а потім жодного вироку. Ну, от тут про конфіскацію поки що йдеться. І навіть там загрожує до 12 років ув'язнення. Запитаєте, чому я про корупцію кажу в програмі про війну? Ну, тому що це Міноборони, це напряму національна безпека або питання національної безпеки України. На жаль, завжди в нас, це вже крилата фраза, були українські гниди. Інша історія, знаєте, є українці, які, ну, як я, як купа моїх побратимів, як купа хлопців і дівчат, які з 24 лютого, а то й з 14 року, взяли зброю в руки і пішли воювати, полишивши свої цивільні професії, від яких
завдяки яким вони заробляли нормальні гроші і жили прекрасно. І пішли на менші, набагато менші гроші. Але вони хочуть одного – не стати колонією окупанта, не стати Малоросією, не стати кимось без мови, без землі, без історії і без всього іншого. А є і завжди були і будуть щирі українці, або, я не знаю, ну от шароварщина, це в моїй професії це називалося, там, де є звичайні українці, нормальні люди, які люблять її і роблять щось для неї. А є от, я не знаю, ну патріоти сказати це буде некоректне слово, а от, скажімо так, щирі українці, які носять вишиванки, які роблять все показно, нічого не роблять, і тільки грабують і роздягають біднесеньку країну, які не зацікавлені, скажімо так, в Україні. Ну, вони завжди були і будуть, але прикриваються дуже красивою, пафосною історією. Ну, ця проблема наша завжди є. Була і, на жаль, поки що буде. Так, прекрасні пафосні фоточки у вишиванках там теж є. Публічно вони розійшлися. Не без цього. Це взагалі якась відмітка одразу. Повертаючись до Бахмутського напрямку, чи така інтенсивність боїв, вона якась стала? Тому що останні там кілька днів пишуть, що вони якось колонами, чи посилили тиск, чи пішли колонами, чи намагаються там прорватися, вишукують слабкі місця. От взагалі ситуація так на фронті. Як вона за інтенсивність? Угу. Я намагався дослухати. Інтенсивність не нікуди. От не дивлячись на те, що не пропала. Не дивлячись на те, що було в нас 21 градуси морозу ще позавчора, а сьогодні вже плюсова температура. Це самі розумієте, для логістики, для піхоти це чистий ад, для техніки. Ну, майже унеможливлює будь-який рух. І от орки роблять наступну історію. Вони завжди намагаються пролізти технікою, якщо виходить. Якщо не виходить, вони починають комбінувати техніка плюс піхота. Якщо і так не виходить, вони просто малими групами, до речі, теж вони в нас навчилися. І перші, хто це в нас стерив, це були вагнюра на Курдюмівському напрямку, там, де вони почали працювати малими групами. Бо ми ніколи не ходили оці, знаєте, парадами, маршами, ротою. А ми завжди працювали малими групами. І от так само вони зараз почали малими групами, продираючись, де буде слабко. Я про це вже казав, але тактика їх не міняється. І вони постійно лізуть. Немає такого, щоб один день пройшов без штурму. У сусідів далі, зліва, справа, на нас. По-любому вони постійно намагаються нащупати ту слабку зону, де можна продавити, де можна прощупати. І погода їм не заважає. Просто є один важливий момент, це те, що як би вони не хотіли, як би їм не було холодно, як би багнюка їм не заважала, вони не можуть не піти, бо там їм буде вата. Їх просто там знищать. Оце є один принцип, за яким ця війна, на чому вона тримається з боку окупанта. Ну, ви говорите про якісь страти, чи там погрози, чи що ви маєте на увазі? Типу, не можеш відмовити? Ну, так звісно, Ну, будь-якого полоненого язика, якого б ми не брали, на якому б напрямку це не відбувалося. Завжди одна і та сама пісня. Там у вагнюров це був заграт отряд «Рись», вони обнуляли. Каже, раз-два на тиждень, або просто людина зникала, або всіх шикують і на очах страчують. Або просто місцево десь зібрали, відлупашили, і все одно ти підеш. В тебе немає варіанту. Або ти будеш побитий, або страчений, або все ж таки йдеш вбивати хохлів. При такій системі сьогодні трошки посміялися. Я не знаю, чи ви бачили відеозвернення, там в Башкирії вийшли кілька тисяч людей на мітинг, тому що їхньому активісту 4 роки чи скільки там дали. І одна жіночка записала звернення, звісно, з Росією. Ви звертаєтесь з України, тому що тут ваш народ б'ють ОМОН палками-дубінками, а ви там воюєте за амбіції одного чоловіка. І ми подумали,
Дуже прикольно, як вони з цієї системи, навіть якщо вони це відео послухали, от там, я не знаю, тітонька з його там аула, села і міста. Він такий, да, звісно, я пакую віщички і йду домой, якщо ти до мене тут звернулася. Ну, трошки наївна була таке звернення, але публічно воно пролунало, принаймні, ось так. А ще хоч, да. Знаєте, це такі, в останнє на Росії, це... якісь такі, перепрошую, але дитячі палюці, знаєте, це якісь вологі фантазії, ну, про які вони мріють, може би і хотіли, але ну, вони настільки нездатні, вони настільки в кайданах, і вони настільки кончені раби, от просто тупі, промиті, прошиті раби, що коли от намагаються там десь в ЗМІ або ще десь сказати, що є хороші русські, ну от я вам клянусь, наскільки я все життя був з руськими, я з Маріуполя, ну ми часто спілкувалися, але немає серед них вільних людей, їх просто нема, будь-який. Або боїться, той, хто там при владі, той, хто вище, страшенно боїться за своє місце. А інший, настільки знаходячись в абсолютному лайні, буде їсти повітря і казати, Боже, це щастя, це ж наше руське повітря. От такі вони кончені. Тому там немає жодного натяку на супротив. А те, що таке існує, це, знаєте, я вважаю, що десь там в нього в пращурах був українець. Бо трішечки проявляється такий просвіт. Ну, Володимир, їх якби руськими назвати, я не знаю, там не можна, тому що це Башкирія, і оце вже вони самі охрестили з етніки всі. Це репетиція етномайдану, там ще ж готується, все одно це не ми. І на противагу сьогодні запублікували, мені здається, в Шебякіна, чи де, от якраз росіяни самі стояли і боролися за якусь там гуманітарну, безоплатну, їм там щось видавали, якісь пайки. Тобто там хтось щось все-таки вийшов на мітинг, ну, типу, проти нашого якогось там. Я зараз скажу його прізвище – Фаїль Алсинов. Ось, йому там впаяли 4 роки. А тут ці, ну, ми прекрасно розуміємо, що це ну, не центральна частина. Я так м'яко просто охарактеризувала, бо окреслила географію. Ну, я трішечки відірваний зараз від новин, тому що ну, зараз у нас інші задачі тут. Так. Скажімо так, але я одне можу сказати, вони ж всі не кажуть, що давайте зупинимо війну, давайте припинимо ну, цей тероризм, цей геноцид іншої країни. Вони кажуть, ні, припиніть нас бомбити, поверніть наших чоловіків, зробіть так, щоб в нас знову було все добре, але продовжуємо війну. Тобто нас, ця СВО, як вони називають, нас ця війна влаштовує. Тільки от налагодіть в нас, в нашій там пісочниці, щоб в нас було комфортно. Дайте, умовно кажучи, нам пайку, і в нас все буде добре. Вони ж жодна, оця тварюка, вона ж не виступає проти того, що «Ей, Путін, стопе, дебіл, зупинись». Все, це погано. Війна – це біда. Ми вбиваємо, руйнуємо міста. Ми просто руйнуємо долі. Ні, ніфіга. Вони за це, але щоб скоригуйте трішечки наше життя. От вони за свій писок, як наші деякі можновладці, так? Ні, ну якщо піднімати тему наших можновладців, там ще додатковий ефір треба буде. Я полюбляю цю тему, особливо після там засідань Верховної Ради. Я не можу не запитати, Володимира, а що найбільше дратує от бійців на передовій? Там, от... Тут зрозуміла там корупція. Коли у ротація чому питають, то знаєте, що дивує в бійців кажуть, ну що то в Києві війна скінчилася, там на курортах у вас війна скінчилася. Це перше, яке враження б'є просто. А от там? Ну, тут я вам скажу так. Коли ми на ротації, чесно, от я кажу, як є, вам там важче. По-перше, у вас є телемарафон, який абсолютно робить погані речі, який надає людям інформацію, яка їм не потрібна. Вони вже майже всі експерти, майже всі все знають. І від цих новин їм стає тривожно. Їм стає дуже погано.
По-друге, ви знаходитеся в вакуумі, ви не знаєте, куди вам прилетить, як вам прилетить, а чи прилетить, а чи спрацюють боги неба і зіб'ють всі ракети і шахеди, чи ні. Тобто, в Києві ви займаєтеся, або в будь-якому місці України, вільному, ніби своєю роботою, але у вас нестабільне життя. Тому що на війні все дуже просто. Є ворог, є товариш, і ми займаємося справою. Тут прям взагалі немає от такої жодної заціпочки, про що подумати інше. Знаєте? Просто немає ані часу, або ти постійно з чимось борешся. От. І тому тут легше. Що сильно дратує? Тут мене зараз дратує ця роздута історія з мобілізацією. Прям я вже не знаю, як її обкрутили. Це, знаєте, як мене бісить, коли кажуть, піднімають питання мови. Угу. Оце друга, мабуть, ситуація, яка бісить мене найбільше, це який питання аспект? Мобілізації. Який аспект? Бо там, знаєте, перелік. Бачите, я знову ж таки кажу, я відірваний від новинного дайджесту. Так, а що в мобілізації в цьому законі вас бісить? Сама тема? Ні. Ні. Я вам просто скажу, от дивіться. Давайте я порівняю просто. Є питання мови. І воно чомусь постійно, граєш, ви самі розумієте, на руку кацапам. Більше нікому. В нас вже всі абсолютно зрозуміли, всі адекватні люди, що в нас є і має бути тільки одна єдина мова. На державному рівні в один день це приймається і питання закривається. Все, в нас мовного питання більше не існує. Правильно? Так само і тут. В Україні йде повномасштабна війна. Ще раз нагадаю, якщо раптом станеться так, що Росія нас переможе, то нас знищать. Ті, хто були причетні до війни, їх родини будуть знищені. Чоловіки репресовані або розстріляні, вбиті. І ті, хто залишаться, вони будуть мобілізовані знову, але вже в армію Росії. І вони не будуть вякати. І підуть або на Прибалтику, або на Польщу, або будь-на кого в наступне СВО. Там рятувати російськомовних. Все дуже просто. Тобто або ти мобілізуєшся в свою армію, або ти будеш потім примусово мобілізований в армію ворога. Це суто в історії так було завжди. По-друге, роздуває деякі представники влади, роблять з мобілізації якусь, вони залякують, роблять жахалку, фільм жахів, що там буде те, не буде нічого. Послухайте, Валерій Залужний сказав абсолютно круті речі, що є план підготовки, абсолютно кожного ми маємо і мусимо підготувати. Навіть ми, бійці батальйону «Свобода», які пройшли полігону 4 дні, після того були кинуті в рубіжне, лупашилися там з ворогом, завдяки дружньому підрозділу опинилися в повному оточенні і виходили з повного оточення без жодної втрати. Якось навчились, правда? Що заважає іншій людині навчитися? Але тут є важливий момент. За що ми боремося? Ми боремося за свою країну, ми боремося за свою мову. І найголовніше, що завжди у нас була філософія переможця. Це як комбат одного разу сказав. Хлопці, ви прийшли сюди не помирати. І за Україну треба не помирати, а за Україну треба воювати. От філософія переможця. Тому якщо ми йдемо перемагати, якщо йдемо знищувати ворога з нашої землі, питань немає. Якщо ти прийшов помирати за Україну, то ти вже з хрестом іди і там перевдягатися, щоб тебе в парадному якому чомусь поховали. Оце дуже просто. Я зрозуміла, але я сподіваюся. Я дуже швидко скажу так. І зараз така війна, що будь-які професії, вони важливі. Угу. Ніхто не думав на початку, що там айтішники, програмісти будуть настільки затребувані. Бо
Зараз дрони, зараз реби, технарі. Ну, тупо будь-яка професія, яка в тебе є, вона може знадобитися зараз на війні. Я сподіваюся, я не бачу, що нічого вас поганого в цій мобілізації. Послухали, почули, можливо, хтось для себе цікаве в професіях навіть знайшов. Петру Кузику повага, вам я дякую за те, що ви до нас долучилися, ну і бережіть себе. Дякую, Володимире. Дякую вам. Володимир Рощук, офіцер батальйону «Свобода», НГУ «Рубіж» був сьогодні.